Інститут вивчення війни назвав напрямки, на яких ведуться, власне, які є пріоритетними для росіян, на яких ведуться дії. Місто Харків, північно-східна частина Харківської області, Бахмут, район міста Авдіївка, Донецьк і Південної України. Фактично, нічого нового, чи все-таки щось нове в тому є? Ну, як нічого нового? Проблема в тому, що, скажімо так, проблема озброєнням. Ось, ми, наприклад, стоїмо в Донецька, там, не буду конкретно казати локацію, але от нас просто з цим критично, вже кричуще таке є проблема, тому що ці дні надзвичайно важко нашій піхоті тримати їхні обстріли, їхні постійні обстріли артилерією, танками, системи залпового вогню, авіація по 5-6 раз на день опрацьовує. Ну, майже 24 години на добу обстрілюють зі всіх калібрів. Ну, тримаємо реально на своїх плечах фронт. Ну, тобто піхота тримає зараз, по суті, фронт на своїх плечах, тому що, ну, скажу так, як є, реально, ну, у нас немає прикриття артилерії. У нас це реально на нашому напрямку, це як, ну, дуже така конкретна проблема, з якою ми вже, ну, якби, ну, трохи заморилися боротися. Тобто, тому що постійно просимо підтримати важким озброєнням, тому що дуже обробляють крепко наші позиції, просто майже приходиться через день копати нові позиції, тому що розносять просто в прах, розносять землю, все піднімають, змішують з землею. Є втрати, на жаль. Тримаємо реально все на своїх плечах, і допоки ця проблема не вирішиться, допоки, значить, піхоту не буде прикривати нормально артилерія з нашого боку, авіація і інше важке озброєння, просто будемо нести втрати і будуть дуже серйозні проблеми потім у наших збройних силах. Хотів би, щоб просто вони якби почули нас і нарешті почали нормально нас прикривати, тому що в нас просто, в нашу позицію вчора прийшло, майже через день приходить по 2 пакета градів, ми вже просто не знаємо, де нормально нам ховатися. Я ні в якому випадку там не жалуюсь, нічого. Тобто ми прийшли там Сєвєродонецький, Рубежний, Лисичанський, Ірпінь, Бучу, ось. Але хочеться просто, щоб наше керівництво трохи більше включилося, трохи більше допомагало нам прикриттям важким озброєнням, тому що є моменти, то БК не вистачає, то там ще якісь там проблеми і так далі, і так далі. Ну, але ж, блін, не вистачає БК, там немає, там, не знаю, людей чи що. Дайте нам, я вже казав, дайте нашому батальйону важке озброєння, ми самі будемо працювати, самі станемо артилеристами. Ну, тобто, якщо ви не можете нас прикрити, дайте нам озброєння, ми навчимося і будемо самі себе прикривати. Тому що, ну, воювати тяжко зараз прикривати реально своїми тілами. Піхота прикриває своїми тілами зараз, по суті, ціною власних життів, рубежі. І, ну, казати, що все добре, ну, так, добре, звісно, це чудово там, що все добре, але тут у нас, на жаль, не все дуже добре, тому нам дуже зараз потрібно прикриття важким озброєнням, тому що танки так працюють з інтервалом там, я не знаю, там секунд 15-20, розносять просто все навколо. Ну, немає реально, немає. Ми змушені міняти позиції постійно. Легіон Свободи в складі Національної гвардії завжди, скажімо так, працював і буде працювати, завжди виконував і буде виконувати накази. Ми поважаємо наше керівництво, поважаємо Збройні сили, поважаємо штаб, всіх Залужного, всіх дуже поважаємо. Але просимо реально дати нам прикриття важким озброєнням. Нам дійсно зараз важко, і
ну, треба допомога важким, тому що тяжковато трошки, скажімо так. Є пояснення, чому немає важкого озброєння? Чи це через те, що російська авіація зараз там працює достатньо вільно? Ми на дуже складному напрямку, і проблема в тому, що працює ПВО, да, дійсно ПВО. Ось тому наша авіація туди якби не залітає зараз, я так розумію. Ну, знову ж таки, я звичайна піхота, я не можу коментувати там настільки воно все сумно. Ну, мається на увазі в плані, чому вони не можуть це застосувати. Але важке озброєння там можна застосовувати і дуже успішно. Ось, ну не знаю. Ми постійно говоримо, що нас просто розбирають танк по запчастям. Наші позиції нам кажуть, ну там ми його не бачимо. Ми не можемо там туди залетіти, бо там працюють реби, ще там щось. І біда в тому, що кожен день нам приходиться тримати ціною власного життя ці позиції і нести втрати, тому що не можуть добратися до їхньої артилерії, до їхніх танків і знайти, звідки вони працюють. Якщо вже тут з цією авіацією все зрозуміло, з їхньою, да, так і буде. Давайте вже там. Вже як є, хоча дуже тяжко, коли тебе обробляє авіація. Але коли обробляє тебе 24 години арта 152-ми калібрами, коли тебе обробляє танк з інтервалом 15-20 секунд, розносить все, то ну це дуже складно, скажімо так, в таких умовах тримати, коли немає тим паче ніяких місць нормальних, куди сховатися. Ну, скажімо так, це ж не міські бої, це трохи по-іншому. І в умовах міста там однинні бої, тут зовсім інші бої зараз, де ми знаходимося. Тобто треба прикриття арти. Якщо не буде, ну, буде сумно, скажімо так, дуже. Тому керівництво нас почуло і те, що включилось нормальне прикриття артилерії. Чи є опція, пане Артеме, відступу на якісь більш захищені рубежі оборони? Легіон Свободи не відступає.